5 грудня світ відзначає День волонтера. В екологічному хабі цього дня презентували гру із перероблених матеріалів «Ековідповідальне життя», яку потім передадуть в обласні дитячі центри та бомбосховища низки регіонів. Також волонтери навчали дітей правильно сортувати сміття. Чим ще дивували в найбільшому екохабі країни, розкаже Вікторія Бєлік. Волонтери екологічного хабу кажуть, у своє свято вони працюють, аби кожен, хто потребує допомоги, її отримав. Хаб відкрився наприкінці березня і за цей час встиг надати допомогу понад півмільйона українцям, які постраждали від дій агресора. Цей хаб спеціалізується на допомогу внутрішньо переміщеним особам, переселенцям, ось та людям, які постраждали від війни. Тут є дуже багато площадок, локацій, які займаються тренінгами, видають медикаменти, видають одяг, продуктові набори. Серед волонтерів багато і тих, хто нещодавно сам отримував допомогу. Серед них і пан Рашид з Бахмуту. Будучи. Раніше я і сам тут отримував допомогу, але потім бачу, як дівчатам важко, і вирішив їм допомогти. Тому я вирішив, прийшов і сказав: «Ань, давай я буду допомагати». І ось вже 2 місяці я тут. Let's Do It Ukraine є найбільшим екологічним рухом в Україні, тому вони збирають вторинну сировину та здають її на переробку, а виручені кошти витрачають на гуманітарні місії. Крім того, вони створили тематичну гру «Ековідповідальне життя», яку організатори передадуть у дитячо-юнацькі центри та у бомбосховища, аби під час повітряних тривог діти та їх батьки змогли відволіктися. Основна ідея була в тому, щоб в сховищах, у таких хабів навіть, була гра, яку під час сигналу тривоги волонтери зможуть задіяти всіх учасників цього дійства, і вони зможуть годину-півтори не просто чекати, але і буде інформаційно-просвітницько. Правила гри прості. Треба відгадати, що із тверджень, написаних на картках, є правдою, а що міфом. За словами організаторів, ця гра допоможе не тільки діткам, а їхнім батькам стати екологічно свідомішими. Що такі, дітки, органічні відходи? Відходи розумію. Залишки продуктів харчування. Да, це гнилий помідор, це лушпиня від картоплі. Тобто зрозуміло, да? Все, що в нас органічне, ми це можемо компостувати в землю, і це буде самий правильний вибір. Гру «Ековідповідальне життя» передадуть у Київську, Харківську, Миколаївську та Дніпропетровську області. Пізніше волонтери планують випустити окрему гру для кожного регіону України. Вікторія Бєлік, Владислав Закресняний. Новини «Правда тут».